Саме на цьому перехресті вчора виникла аварійна ситуація. В бік проспекту Богоявленського рухався трамвай. Раптово назустріч йому виїхала автівка. Це сталося після того, як водій трамвая висадила пасажирів та транспорт поновив рух. З правого боку виїхав автомобіль на вулицю 9 Слобідська. Волга бежевого кольору. Значить, зі слів водія трамваю, не надавши переваги для руху трамваю, водій, аби уникнути зіткнення з даним автомобілем, застосувала гальмування. Пасажирка впала у салоні, значить, вагону. Після чого водій «Волги» залишив місце події. 28-річну пасажирку відвезли до лікарні швидкої медичної допомоги. Вона отримала травму спини. Стан її зараз стабільний, проте травма потребує деяких втручань, які ми плануємо її зробити для того, щоб в подальшому пацієнтка могла якнайшвидший термін піднятися на ноги і знову бути працездатною. Потрібно лікування, і лікування досить таке, яке по нашим нейрохірургічним міркам, воно серйозне, проте це все робиться в нейрохірургічному відділенні. Начальник відділу безпеки комунального підприємства «Миколаїв-Електротранс» Вадим Тодоренко говорить, водій трамваю не винна у тому, що трапилось. Водій, якби дав перевагу нашому трамваю, то, звичайно, би цього всього можна було уникнути. Значить, дівчина і, значить, її чоловік, як він назвав себе, очевидці стверджують, що дівчина знаходилась стоячи в салоні, хоча було предостатньо місць сидячих, і при цьому не трималась за поручні. Обставини цієї події зараз з'ясовують правоохоронці. Проводяться слідчі дії. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.